І луцький спортсмен отримав сьогодні ключі від квартири. Місцева влада нагородила легкоатлета Данила Даниленка за високі досягнення у спорті. Хлопець уже неодноразово представляв область та країну на змаганнях різного рівня. І, до речі, зараз атлет готується до Олімпійських ігор. Тож подарунок буде чудовим стимулом до нових його перемог. Легкоатлет, уроджений Черкас Данило Даниленко, з 2014 року представляє Волинську область на міжнародних та національних змаганнях. На Волинь хлопець переїхав з окупованого Донецька, там він тренувався. Відтепер неодноразовий чемпіон та призер різноманітних змагань мешкатиме у Луцьку. Сьогодні керівники міської та обласної влади вручили йому ордер та ключі від нової квартири. Хлопець каже, що поки до кінця не може повірити, що отримав такий подарунок. Звісно, емоції позитивні, звісно. Це настільки великий поштовх для звершення нових перемог, це є прикладом і для інших спортсменів, які будуть тепер розуміти, що є за що боротися, є за що тренуватися. Тому що наш час там спорт трошки вже згасає, з'являється, що спортом є сенс займатися, що це не просто так, і якщо досягати якихось висот, то держава може тобі добре допомогти. Хлопець каже, що ремонтом у квартирі поки немає часу займатись. Попереду виступ на Олімпійських іграх. Тож легкоатлет буде весь час на тренуваннях за межами країни. До слова, гроші на квартиру для спортсмена виділили з міського та обласного бюджету на умовах співфінансування 50/50. Ми усіляко підтримуємо можливість співфінансувати такі проекти, оскільки ми чудово розуміємо, що напередодні Олімпіади вимушені показати спортсменам для того, аби вони підняли свій особистий рівень, що дійсно в їх буде додаткова мотивація все-таки займати найвищі призові місця, показувати найвищі результати не тільки на Олімпіаді, а на інші змагання, чемпіонату Європи, чемпіонату світу, чемпіонату України. І якраз сумарно ці всі бали дають можливість йому, тому спортсменці отримати якраз житло в місті Луцьку. Луцький міський голова зазначає, такими подарунками влада намагається заохочувати учасників спортивних змагань до ще більших звершень. Ми продовжуємо реалізацію програми по підтримці наших спортсменів, які досягають дійсно видатних результатів, прославляють наше місто, область, Україну на багатьох змаганнях. Це дуже важливо для того, щоб мотивувати до ще більших успіхів і здобутків, і мотивувати тих, що хто ще тільки на шляху до цього успіху, викладатися наповну, мотивувати підростаюче покоління, ставити собі ціль, досягати, проводити здоровий спосіб життя і дійсно в житті бути успішним. До слова, минулого року у подарунок квартири отримали троє провідних спортсменів. Наразі ще один чемпіон. Олена Опейда, Мирослав Хотимчук для новин на часі.